під деревами, в кущах, щоб не було ні лодок, не бачили, нічого не бачили. Звідси виїжджали на лодках, ось тут можна, ось отут із оцих кущей. Звідси до Єнькова хутора 3 кілометри. Це було найбезпечніше місце, куди евакуйовували людей з Чернігова, коли міст на Київ підірвали. Човен проходив під кущами, щоб його не можна було побачити на відстані. Це був єдиний шлях, так сказати, з великої землі. Об'їздили весь цей берег. Треба ж було лодку десь. Ні, от сюди ж не можна було під'їжджати і паркувати лодку. А треба було, щоб було безпечне місце. От зараз ви побачите, вон там є невеличкий острів, і за який ми заїжджали, і вже не було ніде ні видно нічого. Олександр Василенко за позивним «Куба» евакуйовував людей з одного берега на інший. За кермом човна був 50-річний Андрій Корень. Страшно було завжди. Просто все залежить від того, хто як зі своїм страхом бореться. Немає людей, яким нічого не страшно. Страшно всім. Доброволець Андрій Корень до 24 лютого займався ремонтом водної техніки. Човен використовував для риболовлі, але 3 березня він поставив човна на воду доставляти допомогу в Чернігів. Це були як ліки необхідні, це були і харчі, це було оснащення для військових, це були тепловізори, коптери, бронежилети також, різні речі, які були необхідні для міста. Ліки були дуже потрібні. Навіть ми харчі для тварин також перевозили, тому що в місті залишалося багато тварин. Під час одного з рейсів евакуації команда волонтерів потрапила під обстріл. Андрій був у човні. Ми до цього вже 2 ходки зробили, розуміли реально, що третя, що вже до цього тут обстріли були, все розуміли, треба було. Решили рискнути. Спас мене ще ремень частично. Пробило навскрозь 2 куска кожи осколком. Вон же ж дырка, все. Все в той одежде, которая была. Одну куртку срізали. Все. Тоді човнами треба було доставити надважливу допомогу для військових, каже Андрій Корень. Це бронежилети, тепловізори і розвідувальні квадрокоптери. Тут десна має поворот і вже продивляється вплоть до самої Бобровиці. Продивляється, ось сюди можна продивитися, якщо є оптика, то дуже-дуже видно. Цим же човном з Чернігова евакуйовували поранених людей. Цей кадр зняти під час евакуації важкопораненого бійця територіальної оборони, якому ампутували кінцівку. Росіяни обстрілювали човен і місце, звідки мали забрати техніку. Такий вигляд має машина волонтерів, яка чекала на іншому березі Десни одразу після обстрілу. Не було зв'язку. Я не могла дозвонитися нікому з команди. Коли вона вийшла на зв'язок, це вже було десь ближче до 11-ї години, і вона кричала в трубку про те, що швидко-швидко телефонуйте в Козелець, чи можуть нас прийняти в лікарні, в нас важко поранений. Андрій з осколковим пораненням живота полем 1,5 кілометри йшов пішки до найближчого села. Звідти його евакуювали до лікарні, і це був не єдиний обстріл, під яким чоловіки евакуйовували людей і доставляли допомогу в Чернігів. Трохи було страшно. Раз отрабатували гради по нам. Коли приїхали на Золотой, то був там і мертвий, вже 200-й рибак. А з лодки ж діватися нікуди. Їдемо, да і їдемо. Нігде не спрячешся. Ще будемо вспоминати, ще будемо їздити довго по цим всім містам. Другий човен, яким доправляли допомогу до Чернігова, після обстрілу пішов під воду. Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук. Суспільне новини. Чернігів.